Більше серед проблем киян турбують комунальні тарифи. Це теж не новина, це актуально і для України. Зараз це один із основних трендів – це комунальні тарифи. Далі йде корупція – 36%, робота комунальних служб та якість комунальних служб. Це опитування було в вересні, якби ми його робили зараз, я думаю, тут відсотки би зросли. Тому що не то так, як включилося опалення в Києві, воно би зараз би впливало. Я думаю, що, можливо, показники задоволеності влади зараз були б ще нижчі. Так часто буває на цей перехідний період, де в кого включили опалення, в кого не включили. Кого не включили, той зразу в мінус. Далі по проблемах. Якість доріг. Цей показник впав. Якість доріг в Києві покращилася, і ми бачимо, що менше людей турбує. Раніше було до 50%. Далі. Чверть турбує. Хаотичне паркування авто, благоустрій дворів. Кожного п'ятого турбують корки на дорогах, квартирні крадіжки. Це теж для нас був сюрприз. Це високі показники, досить високі. 21% переживають за таку проблему. Близько 20% турбують освітлення вулиць. Охорона громадського порядку. Зверніть увагу, що тільки 5% відмітили, що їх турбує хаотичне розміщення вуличної реклами, і тільки 4% – надмірна кількість зовнішньої реклами на вулицях міста. Цілком логічно буде, що кияни не вважають питання зміни правил розміщення реклами серед пріоритетних завдань. 2/3 – не пріоритетне, і 29 – пріоритетне. Ми таким чином починаємо зараз більше наш розділ про зовнішню рекламу. Давайте по порядочку. Дуже мало людей взагалі знають, як цей ринок функціонує, скільки він користі приносить і так далі. От у нас було цікаве питання, чи знають люди взагалі таку інформацію, що підприємства зовнішньої реклами дають місту тисячі робочих місць. І також ще менше людей знають, що надходження до міського бюджету від реклами у минулому році склали 240 мільйонів гривень. Тільки 6% точно знають цю інформацію. Десь чверть від 20-25% щось чули, решта нічого не чули. І тут показово, хто чув, хто знає про цю інформацію. От, як правило, це працюючі, більш забезпечені люди знають про цю інформацію. Решта, особливо старші люди, перший раз про це чують. Це от такий важливий момент, вони перший раз просто про це чують. Я б хотіла також коментувати, це досить показовий для нас слайд і робить деякі акценти, в тому числі на діяльності нашій інформаційній діяльності, тому що дослідження продемонструвало, що в галузі, я так кажу, досі не проводилась інформаційна кампанія з приводу висвітлення тих тої користі, якої отримає місто і економіка міста від зовнішньої реклами. Це і платежі до міського бюджету в розмірі 240 мільйонів гривень і тисячі робочих місць, і соціальна складова. Про це більшість опитаних не знало, і це мінус для галузі. І це знак того, що нам потрібно працювати в цьому напрямку, щоб інформувати громадськість про те, яку саме користь і яку саме економічний ефект дає зовнішня реклама для міста. Тому для нас це важливий показник. Це важливий показник, тим більше є пряма кореляція. Люди, які більше знають про ці показники, до реклами ставляться більш лояльно. А ті, хто нічого не знають, більш негативно. Це дуже важливо. Тут потрібна популяризація. Більшість опитаних вважають, що чим рідше будуть змінюватись правила, за якими працює бізнес, тим краще. Тобто за більш таку стабільність виступають. 44% взагалі чим рідше, тим краще. 15% раз 5-10 років. Тут от важливі досить будуть розшивки. Да? Чим молодші респонденти, тим більше вони вважають, що ці правила мають бути стабільніші.
і чим забезпеченіше. Тобто ми говоримо чітко про підприємців, тому що от у нас тут воно і виділяється. Підприємці взагалі, абсолютна більшість вважає, що правила мають змінюватись рідко. Натомість зверніть увагу на те, як реагують на це питання пенсіонери і домогосподарки. Їм це питання, в принципі, не цікаве, як змінюються правила для бізнесу. Ну, логічно, так, вони бізнесом не займаються, їм яка би там різниця. Але коли ми звернули увагу, як реагують пенсіонери на взагалі зовнішню рекламу, зазвичай вони реагують негативно. То вони не перше, да? Вони не цікавляться, що приносить цей бізнес для міста. Раз. Їм не цікаво, які правила для цього, для бізнесу потрібні. Два. Зате вони погано ставляться до реклами. Якщо ми продовжимо, то от тут ще один ключовий момент, чия позиція має лягти в основу зміни концепції реформування зовнішньої реклами. Тут ми бачимо, більшість виступає за те, що це має бути компроміс між владою і бізнесом. 47%, ну, майже половина. 22%, що передусім має бути позиція влади врахована. І тільки 5% передусім бізнесу. Для нас це теж був сюрприз, таке ставлення до бізнесу у киян. Якщо би аналізувати глибше, то знову ж у нас все опирається в пенсіонерів, яких в Києві досить багато. Вони в основному відстоюють позицію влади. От. Тут є такий оцей нюанс. А за бізнес переживають бізнесмени, в першу чергу, і молодь. І така категорія керівники, їх теж небагато, і можна говорити, мабуть, все. От така картинка.